Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Час новин» на телеканалі «Орбіта». На календарі вівторок, 5 листопада. Тож далі до подій цього дня. Засуджено двох членів виборчої комісії 59-го округу, які під час виборів президента України підробили підписи 57 осіб. Партію приманки з вакциною від сказу для диких тварин отримали покровські ветлікарі. Препарат розповсюдять у лісах та полях. У Покровську продовжують ремонт автодороги по вулиці Добропільській та прокладають новий тротуар по вулиці Таманова. Дитяче автокрісло та штрафи. Як ставляться до законодавчого нововведення покровські водії та продавці? Лисогірську греблю знову зарибли. У водоймище випустили більше 11 тисяч мальків коропа, білого амура та товстолоба. Повір у себе. У Покровську пройшов відбірковий етап обласного конкурсу талантів серед особливих дітей. У Мирнограді в мікрорайоні «Молодіжний» облаштували молодіжний простір «Альтанку» та майданчик для цікавих зібрань та заходів. Танцювальний ансамбль «Батерфляй» з сусіднього Родинського здобув перше місце на міжнародному фестивалі «Зіркафест. Моя Україна». У Мар'їнському районному судді оголошено обвинувальні вироки двом членам виборчої комісії окружного виборчого округу номер 59, які підробили виборчі документи. Суд встановив, що 21 квітня 2019 року у ході проведення другого туру виборів президента України після закриття виборчих дільниць дві жінки підробили у графі контрольного талона підписи 57 осіб про нібито отримання виборчих бюлетенів. І у подальшому їх було використано під час підрахунку голосів на користь одного з кандидатів. Обвинувачені свою провину в скоєному злочині визнали повністю та розкаялись. Тож суд ухвалив рішення про призначення покарання у вигляді 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном на 2 роки. За останні роки у зв'язку із забороною полювання на диких тварин в нашому регіоні почастішали випадки сказу. Боротися з хворобою намагаються за допомогою вакцинації. І якщо домашніх тварин прищеплюють ін'єкційно, то диким розкладають приманки з дозами препарату всередині. Напередодні до Покровська привезли трохи більше 29 тисяч доз, які будуть розповсюджені на 1174 квадратних кілометрах мисливських угідь. З початком АТО вакцинація проти сказу диких тварин на сході країни припинилася. І наш регіон не виключення. Саме через тривалу паузу та заборону на полювання випадки сказу суттєво почастішали. До 2013 года, когда мы делали регулярно 4 года подряд, как бы у нас по дикой фауне вообще вопросов не возникало, то есть не возникало очагов в дикой фауне. И по 2013 году мы были вообще в течение года ни одного очага не было. Роботу з імунізації лисиць, інатовидних собак та вовків покровські ветеринари поновили лише минулого року. Приманка розміром із цирникову коробку, вакцина всередині. Это вакцина для диких плотоядных животных против бешенства. То есть не так, как мы домашним, там инъекционно, а через рот. Вот. Вакцина идет в блистере, в пластиковом. Снаружи оболочка съедобная, с приятным запахом для плотоядных. Они ее находят, съедают оболочку, раскусывают блистер с вакциной и вакцинируются через клыки, через коренные зубы. Приманка містить маркер тетрациклину, який через щелепу потрапляє до організму та захищає його від зараження сказом впродовж 3 місяців. Усього до Покровська надійшло трохи більше 29 тисяч доз. Усі вони наразі розповсюджуються по районним ветлікарням, а ті вакцину розкладають у полях та лісах, уникаючи сіл і водойм. Причому, якщо раніше ця робота виконувалася за допомогою авіації, то тепер це роблять вручну. Розкладаємо по району ближче до лисих нір, нор, як сказати, до лисих нор. Там, согласно нормам, есть методические рекомендации, и лисы должны ее поедать. И они потом приобретают иммунитет против бешенства. Те, що вакцина дієва, ветеринари помітили за результатами ще минулого року. Випадки сказу серед диких тварин помітно знизились. Считаю, вакцина очень хорошо помогает. Если в прошлом году у нас было 8 случаев бешенства по району, в этом году единственный там непонятный, где-то маленький котеночек заболел.
Те, що дикі тварини з'їдають приманку, свідчать і заміри на контрольній ділянці. З 25 доз, розкладу їх на одному квадратному кілометрі, жодної не залишилося. В ідеалі таку імунізацію потрібно проводити двічі на рік. Але це дуже дорого, кажуть ветеринари. Тому обмежуються осінньою порою, аби охопити не тільки дорослих тварин, а й молодняк, народжений навесні. Стан доріг та пішохідних зон – питання, яке турбує чи не кожного покровчанина. Усі без винятку хочуть пересуватися ними комфортно і безпечно. Хоча на календарі листопад, але погода цілком ще дозволяє проводити покращення дорожнього полотна. У Покровську наразі на завершальній стадії ремонт автодороги по вулиці Добропільській. А по Таманова дорожники прокладають новий тротуар. У понеділок по обіді на вулиці Добропільській на ділянці від шляхопроводу станції «Нова» до автозаправки працює комунальна техніка. Щоправда, не на самій дорозі, що уже має нове покриття, а на узбіччі. Вправно маневрує екскаватор з великим ковшем. По вулиці Добропільській рухається доволі багато автотранспорту. І цьогоріч тут було проведено комплекс дорожніх робіт, які зараз уже на завершальній стадії. Жилищно-коммунальный отдел провел тендер на 46,5 миллионов. Это на капитальный ремонт улицы Добропольская. В этом году из местного бюджета выделено 10 миллионов на проведение капитальных на капитальный ремонт этой улицы. Значит, выполнено дорожное полотно 5,4 тысячи метров квадратных, а также заменено 936 погонных метров бордюрного камня. На сегодняшний день работы по асфальтированию закончены, а ведутся работы по наведению порядка. Роботи по вулиці Добропільській триватимуть ще 2 роки. В планах її благоустрій – налагодження вуличного освітлення, облаштування тротуарів, зупиночних пунктів і заїздів у двори. Кошти на це залучатимуть з державного і місцевих бюджетів. В іншій частині селища Динасового заводу також працюють дорожники. Створюють практично новий тротуар. Параллельно выполняются работы по тротуарам. Это заявки наших жителей по улице Таманова. На сегодняшний день ведутся там работы. Стоимость работ составляет около 200 тысяч. Нові заасфальтовані доріжки уже видно вздовж будинків номер 22-24 по вулиці Таманова. Деякі відгалудження ведуть у двори до під'їздів. Працівники підрядної організації зазначають, тротуар прокладають з нуля. Отож, робота відповідальна. Було натоптано, люди ходили по грязі. Ми ложимо новий асфальт, підсипаємо, нова щебенка. Щебенка ложиться, трамбується, мажеться смолою, все укладається асфальт. Місцеві мешканці розповідають, давно прохали облаштувати тротуарні доріжки саме в цій частині селища, адже вона дуже пожвавлена. Раніше ж пройти тут, особливо в негоду, було доволі проблематично. Конечно, необходимо это все, потому что здесь идет санитарная часть, госпиталь. Ходят пожилые люди, в основном там здесь район-то пожилых людей, не молодых. И на проезжую часть не выйдешь, здесь участок очень опасный, столько аварий было, все. А тротуарчик, конечно, необходим. Сложно было ходить. Ну, сейчас как бы строят, и, ну, может быть, для того, чтобы там, например, на велосипедах проезжали, ну, и просто комфортно ходили. Обычно плохо было, вода была. Грязь була, все. Зараз нормально. Завершити роботи з облаштування тротуарів вздовж вулиць Таманова комунальні служби обіцяють найближчими днями. Головне, аби не підводила погода. Законодавець вирішив через покарання привчати українців дотримуватись ще одного правила дорожнього руху. Мова йде про перевезення дітей у автокріслах. За порушення цієї норми водіям загрожує штраф. На перший раз – 500 гривень, повторно – вже 850. Як готуються виконувати закон покровські водії? Та чи готові до підвищеного попиту продавці автокрісел? Розпитувала Наталія Бірюкова. Сотні автівок щоденно перевозять по вулицям Покровська тисячі городян, як дорослих, так і зовсім маленьких. І хоча правила дорожнього руху забороняють перевезення дітей до 12 років чи рости менше 145 сантиметрів без автокрісла, більшість водіїв цим правилом нехтували. Тож законодавці вирішили ввести штрафні санкції. За недотримання вимог ПДД доведеться заплатити від 500 до 850 гривень. З тим, що дітей необхідно перевозити в автокріслах, покровчани згодні.
Мне безопасность важна, а не удобство. Все, это мой ребенок. Согласен на все 100%. Конечно, правильно, это правильное отношение. Для безопасности ребенка, да, я согласен. Вообще, я считаю, что автокресло этого действительно нужно. Во-первых, сталкивался с таким, и действительно оно удобно и нужно, это автокресло. В одному з магазинів Покровська інформація про те, що скоро введуть штрафи за перевезення дітей без автомобільних крісел, призвела до значного зменшення асортименту останніх. Сейчас очень часто начали приходить, спрашивать и очень быстро их разбирать. Ну и поскольку их сейчас подразобрали, мы не думали, что так будет, немножко выбор сейчас небольшой. Поки не переймаються тим, як безпечно та без порушення закону перевозити дітей, водії керувати автомобілем, для яких основний вид заробітку. Таксисти говорять, як тільки введуть штрафи за перевезення дітей без автокрісел, ось що вони робитимуть, отримавши замовлення на перевезення маленьких пасажирів. Отказ. Значить, будемо відказуватися. І поки покровські таксисти планують по-своєму бойкотувати законодавче нововведення, продавець розказує, що майже спеціально для українців виробники автокрісел роблять такі, яких вистачає на доволі довгий час. Вони пристосовані під різний ріст. І ще показують, в кріслі дитина сидить міцно, і конструкція захистить її під час різкого гальмування. Все, дитина вже буде повністю в безпеці. Подушечки для того, щоб ремні не давили. Всі великі магазини попередили потенційних покупців, що готові робити знижку на автомобільні дитячі крісла. А от продавці своїх, тих, що були у вжитку, відреагували на закон традиційно. Підняли на них ціни. Сімнадцять років тому за ініціативи трудового колективу шахту управління Покровське було прийнято рішення про відродження Лисогірської греблі селища Шевченко. І після десятків років занедбаності водоймище перетворилось на улюблене місце відпочинку працівників підприємства, городян, місцевих жителів, а також рибаків. Бо щороку восени у ставок запускають мальків. Водоймище Лисогірської греблі умовно розділене на дві частини. Одна – велика, основна, і саме на ній вже більше 10 років адміністрація та профспілковий комітет шахтоуправління Покровське облаштовують територію для відпочинку, а також постійно зариблюють водойму. Не виключенням став і цей рік. Приватний підприємець Микола Зарубін привіз чергову партію мальків. Тут три види риби. Карп 18 мая з лічинки родився. Амурчик. А йому скільки? А він на місяць моложе. Це риба теплолюбива в іюні місяця. Середня навеска. Карп 100 грам, тосолов 70-80 грам. Привезли мальків у цистерні зі спеціальним розчином. Такий спосіб транспортування та обробки обезпечує рибу від хвороб і полегшує адаптацію у водоймі. Спеціалісти Держрибагентства уважно спостерігають, аби кількість мальків, що випустили у водоймище, відповідала вимогам законодавства. Товстолоба зарибили 400 кілограм, білого амура 50 кілограм і мальок корапа зарибили 700 кілограм. Ми спостерігаємо за тим, щоб риба була здорова, ветеринарні документи на неї, щоб були, щоб відповідала вагі. Та наважки. Цьоголітнє зариблення восени здійснювалось також, як і в прошлому році, згідно законодавства. Водоймище Лисогірської греблі та територія довкола – єдине місце у нашому регіоні, що відповідає санітарним вимогам і придатне для відпочинку та проведення дозвілля. Займаємося озелененням ставка підприємства, займаємося очисткою води. У нас, в принципі, проводимо ми зимою, відкриваємо вентиля, промивку дна ставка для того, щоб устранити продукти життєдіяльності риби і всіх інших живих організмів. Наша вода чистая, да, і вполне реально кушати рибу, вполне реально купатися. Як зазначив Ігор Миколаєвич, зазвичай мальок дуже добре пристосовується до нашої місцевості і добре росте. До того ж, саму рибу щорічно перевіряють у лабораторії. Рибна ловля на водоймищі поки що заборонена, сезон розпочнеться влітку. І вже прогнозують, що буде вдалим. Ставок добре зариблі. Я думаю, рибалка буде на наступний рік удачна. Хотілося від профсоюзного комітету поблагодарити адміністрацію шахтоуправління і Донстальна за те, що вони нас завжди підтримують, допомагають, виділяють средства. І з кожним роком
плотина разрастается, людей сюда приезжает все больше и больше. Я думаю, зона отдыха одна из лучших, я думаю, у нас в районе и в области, я думаю, в дальнейшем будет только развиваться. Нагадаю, робота з зариблення Лисогірської греблі триває понад 10 років. Лише цьогоріч у водойму випустили більше 11 тисяч мальків. Це ще не всі новини, і далі розповімо. У Покровську пройшов відбірковий етап обласного конкурсу талантів серед особливих дітей. У Мирнограді в мікрорайоні Молодіжний облаштували молодіжний простір. Танцювальний ансамбль «Батерфляй» здобув перше місце на міжнародному фестивалі. У Покровську відбувся відбірковий етап обласного конкурсу для особливих дітей «Повір у себе». Захід направлений на те, аби діти з інвалідністю мали змогу самореалізуватись та розкритись творчо. Талантами юних покровчан насолоджувалася моя колега Вікторія Кузьміна. Напередодні Центр творчості та дозвілля відчинив свої двері для талановитих особливих дітей. В холі усі, хто завітав на міський етап обласного фестивалю творчості «Повір у себе», мали змогу ознайомитися із декоративно-прикладними виробами, виготовленими дітьми з інвалідністю. Тут представлена вишивка різноманітних техніках, вироби з бісеру, зі шкіри, в цілому близько сотні робіт. Серед них і вироби вихованців Центру реабілітації «Милосердя». Воспитанники нашего центра были приглашены для участия в этом концерте. Детки, безусловно, волновались, но подготовились. От нашего центра сегодня будет песня в исполнении Милены и в исполнении трех воспитанников рэп, танец рэп. Также выставка работ в холле есть, где представлены тоже поделки наших воспитанников. Підготувалися до фестивалю вихованці Покровського інклюзивно-ресурсного центру. На сьогодні заклад досить затребуваний. Його відвідують на постійній основі 76 особливих дітей. Працюємо з дітками з особливими освітніми потребами, які мають. І ми проводимо комплексне обстеження дітей на виявлення особливих освітніх потреб. І також ми надаємо корекційно-розвиткові послуги дітям, в залежності від того, яка потреба. Сьогодні наші вихованці також приймають участь у цьому святі, у цьому конкурсі. Інклюзивній освіті в Покровську приділяється чимало уваги. В школах та дитячих садках створюються спеціальні класи, адаптовані для навчання дітей з особливими потребами. Ми розуміємо, що діти з особливими освітніми потребами – це просто звичайні діти, яких ми маємо, звичайно, соціалізувати, які мають відчувати себе у суспільстві, як і звичайні діти. Тому ми приділяємо належну увагу щодо їх навчання, щодо їх виховання, а також щодо участі їх у конкурсах, у фестивалях. Завітала на фестиваль «Повір у себе» та привітала активних і творчих дітлахів, які через терни йдуть до зірок, заступниця Покровського міського голови Олена Олехнович. Я вітаю всіх учасників фестивалю. Я бажаю вам натхнення, бажаю, щоб ваш виступ був неперевершеним. І задоволеним подивилися виставку, яка знаходиться в фойє Центру творчості. Це справді щось надзвичайне. Організатори конкурсу не обмежували його учасників жодними рамками. Діти і розповідали серйозні вірші, і співали, і танцювали. Переможця, який представлятиме наше місто на регіональному етапі, обиратимуть в області. До Краматорська надішлють всі відео виступів наших зірочок. І найдостойніший захищатиме честь Покровська у фіналі, який відбудеться наступного тижня. Сьогодні у Мирнограді, в мікрорайоні Молодіжний, на базі публічного простору «Теплотраса» урочисто відкрили ще один майданчик для цікавих занять з молоддю. Реалізувати проєкт вдалося завдяки співпраці місцевої влади та активістів з міжнародною організацією. Ще нещодавно напроти Мирноградського центру гармонійного розвитку дітей «Бригантина» була пустинна територія. Та за кілька останніх місяців вона перетворилась у молодіжний осередок під відкритим небом. Сьогодні на презентацію «Альтанк Карбон Хаб» зібралися представники місцевої влади, активісти громадської організації «Український патріотичний рух Донбасу» та багато дітлахів. Вітаючи усіх цією подією, очільник міста нагадав, що з міжнародною організацією ПРООН «Мирноград» успішно співпрацює з 2015 року. За цей час реалізовано чимало соціальних проєктів, і цей, певно, не останній у цьому списку.
Сегодня мы открываем беседку, проект, который реализовали в рамках программы про ООН «Відновлення та розбудову миру на Донбассе». Беседка находится возле Бригантины, и вообще это место, знаете, такое, результат синергии очень многих участников. Это и компания «Донецксталь», и общественная организация «Украинский патриотичный рух», и здесь участвует и местный бюджет. Благодаря усилиям очень многих участников эта территория, яка була в своє час заброшена, постійно розвивається. Створення альтанки – лише початок. В планах місцевої влади – подальше облагородження цього молодіжного простору. Програма з відновлення та розбудови миру про ООН працює на території нашого міста вже рік. Та сподіваємося, що ще 4 роки буде працювати. Дана альтанка збудована за кошти про ООН в розмірі 174 тисячі гривень. Та за кошти міської ради вже незабаром буде придбана LED-освітлення, яке працює на сонячних панелях, а також урни для роздільного збору збиття та камери відеоспостереження. Керівник місцевого осередку громадської організації «Український патріотичний рух Донбасу» розповів, що саме молодь першою висловила побажання створити такий простір. І те, що альтанку та майданчик спорудили саме в цій частині міста, дуже доречно. Адже мікрорайон – один із найбільш густонаселених в Мирнограді. Суть этого всего в том, чтобы молодежь не лазила где-то по подвалам, сидела, а где-то у них было открытое, красивое место, где они могут собираться, где могут и родители прийти посмотреть, чем они занимаются. То есть, ну, что-то такое культурное, чтобы мы больше были похожи на молодежь в больших городах. Они все туда стремятся ехать, а мы хотим каким-то способом тут попытаться их задержать, чтобы у них было тут свободное время тоже проводить как-то. На презентації «Карбон Хабу» на юних жителів Мирнограда чекало перше цікаве заняття. Їм потрібно було на карті міста позначити жовтими та блакитними папірцями конкретні місця, які їх приваблюють, і ті, які навпаки – засмучують чи лякають. І не випадково чимало дітей до позитивних місць віднесли новий молодіжний простір під відкритим небом. Мне нравится эта территория тем, что тут можно отдыхать с родителями, друзьями, играть в баскетбол. Мне нравится это место тем, что здесь можно проводить веселое время с друзьями, с родными. Наклеил синий листочек на это место, на этом месте можно попить чай с друзьями, погулять, попить кофе, отдохнуть, посидеть. Активісти та місцева влада планують використовувати нову альтанку та майданчик для проведення різноманітних молодіжних заходів. Здебільшого в теплу пору року. І готові в цьому питанні дослухатися до думки підростаючого покоління. Хореографічний ансамбль «Батерфляй» сусіднього Родинського активно використовує кожну можливість, аби продемонструвати, на що здатен їхній колектив. У жовтні вони взяли участь у 7-му міжнародному фестивалі «Зірка Фест. Моя Україна» і повернулися додому із перемогою. Хореографічний ансамбль «Батерфляй» Гродинського будинку творчості добре відомий за межами нашого регіону. Його майстерність визнали і світові хореографи. Колектив існує вже 27 років. За цей час танцювальні па вивчило не одне покоління дітлахів. Сьогодні тут займаються 45 дітей віком від 4 до 16 років. І лише за цей рік вони відчутно поповнили свою скарбничку нагород. Вы знаете, перечислить их очень трудно. Почему? Потому что в течение учебного того года и позапрошлого порядка 7-8-9 международных, областных, всеукраинских конкурсов мы поучаствовали. Поэтому называть Зоряна Брама, талановиті діти України, Зірка Фест. А нещодавно старша група підкорила чергову вершину. В Києві проходив 7-й міжнародний фестиваль «Зірка Фест. Моя Україна», на який з'їхалися творчі колективи з усіх куточків України. І «Батерфляйці» стали кращими зі своєю хореографічною постановкою італійського «Тарантело». Міжнародних суддів вразило те, як вони зуміли передати усю пристрасть та самобутність цього танця. Вони не сподівалися, що на нашій Східній Україні танцюють італійські танці. Тобто ми підтримуємо європейські традиції, приймаємо участь в заходах, а також розучуємо і європейські танці. З вітальними словами та мотивуючим до нових звершень подарунком до танцювального ансамблю завітали заступниця Покровського міського голови та начальниця міського відділу освіти. З цим колективом
Особисто я знайома дуже давно, знайома з керівником цього колективу. Я знаю, що дітей цінять не тільки в області, а і в Україні. У них дуже високий рівень підготовки, дуже високий рівень виконання танців. І хотілося б, звичайно, побажати і керівникові, і дітям, і батькам, звичайно, творчості, наснаги, і ми будемо намагатися підтримувати їх завжди. У подарунок за те, що ви такі молодці, ми беремо на себе зобов'язання ще один танок вам вдіть за рахунок Покровської міської. Так що ви готуєте щось таке надзвичайне, ми обов'язково знайдемо можливість. І я гадаю, що для керівника це найкращий подарунок. Знайдемо можливість і пошлімо вам гарні нові костюми. Тепер і керівниця «Батерфляю», і вихованці у роздумах, який екзотичний та незвичайний танець їм вивчити, аби вразити усіх і хореографічними па, і новими костюмами. А це була остання новина цього інформаційного випуску. Далі на вас чекає традиційний прогноз погоди. Побачимо завтра у цій же годині. До побачення.